Дорогие друзья, я сейчас покажу, как записывать рекламу. Первое, очень важно сказать в микрофон раз-раз. Поехали, теперь можно. Зустрічай весну та тепло великими знижками на срібло. Очень важна подача, очень важно быть важным. В ювелирном відділі філігранна. Весняні. Весняні. Вот весняні или весняні, а? Надо позвонить Соколову, узнать, как правильно. Вироби зі срібла зі знижками до 50%. Весняні знижки на вироби зі срібла зі знижками до 50%. Фух. Будь чарівна разом з філігранна. Будь чарівна разом з філігранна. Значит, я уже отобрал удачные варианты, теперь надо определиться, какие из удачных самые удачные. Зустрічай весну та тепло великими знижками на срібло. Будь чарівна разом з філігранна. Будь чарівна разом з... Будь чарівна разом з філігранна. Акція діє до 1.5.2017 року. Так, ну это само собой нам надо что сделать? Правильно. Ускорить. Или убыстрить. Акція діє до 1.5.2017 року. Хорошо. Акція діє до 1.5.2017 року. Так, немножко про обработку. Значит, сначала у меня висит The Glue, потом Pultec, Equalizer, Nomad Factory, потом просто Equalizer, потом компрессор, атака, все полностью зажато, Waves, компрессор, DSR, Nomad Factory и Limiter Mono. И получается у нас вот такая колбаска. Зустрічай весну та тепло великими знижками на срібло. Так, и на мастершине у нас, естественно, еще Озон и еще Максимайзер. Зустрічай весну та тепло великими знижками. Я уже писал им, где-то музычка здесь должна, филигранна, да? Серебро, ювелирная сеть филигранна. Так, вот у нас есть тричок. Зустрічай весну та тепло великими знижками на срібло в ювелирному відділі філігранна. Давайте до 50 ще теж зробимо. До 50. До 50%. Будь чарівна разом з філі... На этом просто эквалайзер. Здесь так 3000 поднято. Спасибо, друзья, спасибо. Все, ролик готов. Зустрічай весну та тепло великими знижками на срібло в ювелірному відділі філігранна. Весняні знижки на вироби зі срібла зі знижками до 50%. Будь чарівна разом з філігранна. Акція діє до 1.5.2017 року. Все, готово.